знали вище, ідея створення касети виникла завдяки людям з вадами зору. Їм було важко оперувати з катушками, у вузьку щілину яких потрібно було вставити тонкий кінець стрічки. І компактні касети були розроблені саме для них. А у 1961 році голландською фірмою Philips було розроблено перший касетний магнітофон. Давайте дізнаємось більше з історії касетників. Винайдення перших касет стало поштовхом не тільки для появи компактних магнітофонів та автомобільних магнітол, а й студій звукозапису. Де ви просто могли придбати касету вже із записом тих чи інших пісень, або віддавши свою чисту касету, замовити, щоб вам зробили на неї запис пісень або концертів. Звісно, зменшення носіїв звуку призвело до меншого габаритності його відтворювачів. Вони споживали значно меншу кількість електроенергії. Тоді ж виникло таке явище, як переносні магнітофони. Їх можна було брати куди завгодно. Згодом навіть з'явились касетники, що кріпили. Атрибутом часто можна було побачити спортсменів чи веселу молодь, а про такі магнітофони мріяли усі. Вони, можна сказати, обвалили ринок магнітофонів, бо це дійсно була дуже якісна апаратура. І усі наші співвітчизники, коли відвідували інші країни, намагались будь-якою ціною привезти із собою такий магнітофон. Вітчизняні виробники також не відставали. Більшість подібної техніки вироблялась на оборонних підприємствах. Натомість у Запоріжжі відкрили окремий завод магнітофонів – «Весна», який став українським лідером магнітофонної техніки. А модель «Весна-305» на той час стала культовим касетником. Це була мрія усіх хлопчаків. В нього була досить демократична ціна. Він не сильно великий і загалом це був магнітофон з дуже гарною якістю звука. На відміну від бобінних магнітофонів, касетник міг собі придбати майже кожен, але вибирати доводилось довго. Технічних параметрів було вдосталь.